Перекрили рух вулицею академіка Сахарова на декілька годин. У понеділок ввечері мешканці 34-го та 36-го будинків влаштували акцію протесту. Кажуть, зробили це вимушено через щоденне відключення електроенергії. Світло у двох 16 поверхівках систематично вимикають через борги. Обурені жителі не заперечують, борг дійсно є, але не у власників квартир, а в управляючої компанії. Куди йдуть гроші, люди не знають і не розуміють, чому ці борги не сплачують. Люди остались без света у нас с утра и уже сколько времени, и нас шантажируют без отопления, без воды. У людей электрические плиты, не имеют возможности ни дети учиться, ни приготовить кушать, вообще ничего. Я извиняюсь, но даже такая простая, да, человеческая функция, как в туалет сходить, каким образом? Поэтому люди вышли, они уже этим всем обурены. Додам, того ж вечора світло людям таки увімкнули. В ДТЕК Одеській електромережі пояснили причини цієї ситуації та розповіли, як можна вирішити проблему.